До такої степені сильний був наступ, що вони відступали, вони не могли там стояти, тому що і за літаків, і за вертольотів, які вони скидали бомби, ракети, ми не були готові до такого. Так про перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Маріуполь згадує військова медсестра 36-ї бригади морської піхоти Ярослава Юрчук, яка родом із Волочиська. Через постійні обстріли з повітря морпіхи змушені були відступати зі своїх позицій та опинились на заводі Ілліча. Там в березні Ярослава разом з іншими медиками рятувала поранених. Це було підвальне приміщення, це не бункер був, ми жили в підвальному приміщенні. Холод, голод, сирість, там другого нічого не було. У нас не було ні буржуйок, нічого. Ми підручними засобами пробували робити костер. Кирпичі поставили і робили костер, щоб хоча б знайшли якийсь чайник, щоб можна було загріти воду і хоча й зробити. Ярослава розповідає, після того, як вороже кільце навколо заводу Ілліча стало звужуватись, командування бригади з метою збереження життя людей у квітні 22-го року приймає рішення робити прорив. Частина на Азовсталь. Частина, де була і Ярослава, до позиції української армії на Донеччині. Ми не знали, що буде взагалі. Ми коли їхали на нашій машині, чесно скажу, ми молилися в голос. І ніхто цього не боявся, не стидався, що хлопці, що дівчата, ми просто молилися в голос. І я вам скажу, що таке відчуття, що над нами якби купол якийсь був, що от не зачіпало нас нічого. Прорив не вдався, і екіпаж Ярослави потрапляє в полон до окупантів. Звідти, розповідає жінка, її протягом всього полону возили по російських в'язницях. Ставлення до жінок, говорить, було агресивним. Кожного разу вони нас перевіряли зранку і після обіду. Тобто з камер нас виводили на коридор, ми ставали, руки вивертали долонями до них, щоб вони бачили, що нічого немає на руках. Ноги на ширині плеч, але на ширині плеч, ви ж розумієте, як на ширині плеч? А для них ширина плеч, то це треба отак стояти. І я вже говорю, що я так не можу стояти широко. Ну, ти вже не стоїш, ти просто роз'їжджаєш. І вона з тою агресією, типу, що, ти мені ще будеш щось упрікати? Волоси відросли вже до сідниць, вона замотує мені волосся на свою руку і просто головою об стіну. Також окупанти змушували співати гімн Росії та радянські пісні, згадує Ярослава. Давали вони нам пісню «День перемоги», «День побєди», щоб ми її співали. Вони нам говорили, що ми не святкуємо День перемоги, що ми не знаємо, що це таке. А я раз сказала одному, кажу, а як ми не знаємо, що це таке? У нас також є ветерани, бабушки, дідусі, кажу, ну діти війни так само. Ярославу звільнили з полону в ході жіночого обміну 17 жовтня 22-го року. Безпосередньо під час обміну жінка бачила російських військових, яких тримали в полоні українці. Вони досить непогано виглядали, гарненько наїжені, скажімо так, пухкенькі. Вони тащили з собою все, що хотіли, все, що могли. Бачила там і ноутбуки, і принтера, і все коробками, там валізами величезними набиті. Ну, вони їхали повноцінно, скажімо так, зібрані своїм майном. Ярослава говорить, зараз хоче дочекатися з полону всіх своїх побратимів. Сама медикиня вже пройшла реабілітацію і повертається на службу. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.